Польща передасть Україні танки, Литва – засоби ППО та зенітні системи – це головна теза з зустрічі Володимира Зеленського з Анджеєм Дудою та Гітанасом Науседою сьогодні у Львові. Глави трьох держав зустрілись на другому саміті Люблінського трикутника. Палац Потоцьких, де підписали декларацію про співпрацю з результатами перемовин, не єдине місце, яке сьогодні у Львові відвідав Володимир Зеленський. Більше розповість моя колега Єлизавета Парубцова. Перша локація візиту президента України до Львова вже вдруге від початку повномасштабного вторгнення – поле почесних поховань на Личаківському цвинтарі, де спочивають новітні герої України. Після вшанування пам'яті глава держави взяв участь у координаційній нараді. Говорили про посилення охорони кордону з боку Білорусі. Про безпеку та підготовку Росії до можливої ескалації на фронті спілкувався з лідерами Польщі та Литви. За результатами перемовин з Анджеєм Дудою та Гітанасом Науседою підписав декларацію. Сьогодні я можу сказати важливе слово для нашої оборони, для нашої держави, для нашої армії, спільного захисту і України, і всієї Європи. Це слово «танки». Я вітаю це рішення, яке ухвалила Польща, яке ухвалив Анджей, уряд Польщі. Я дякую Литві, дякую тобі, Гітанасе, дякую тобі особисто за рішення передати Україні зенітні системи, які посилять захист нашої енергетичної системи, зокрема від атак іранських дронів. Які саме танки передасть польська сторона, лідери держав не уточнили. Та на запитання журналістів щодо «Леопардів-2» Анджей Дуда відповів, що уряд готовий передати їх Україні, але в межах міжнародної коаліції союзників. Нещодавно ми справді прийняли рішення про передання такої підтримки Україні з боку Польщі. Йдеться про роту танків «Леопард-2». Їх буде надано у межах коаліції. Для цього необхідно отримати повні офіційні згоди від інших держав. Говорили сьогодні і про шлях України до ЄС та НАТО. Очільники Польщі та Литви вкотре наголосили, вони повністю підтримують нашу державу щодо членства в обох альянсах. Засідання Європейської ради відбудеться вже скоро, 9-10 лютого цього року. І наша країна робить усе можливе для того, щоб додати питання України до порядку денного цього засідання. Усі троє лідерів закликали інших партнерів надати більше фінансової та військової підтримки, а також запевнили, що така зустріч Люблінського трикутника не буде останньою. Єлизавета Парубцова, Павло Замрій, програма «Очі».